Футболісти Прикарпаття проти ветеранів АТО. Їхнє спортивне суперництво відбулося напередодні Різдва на майданчику муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу. Матч обіцяв чимало ігрових сюрпризів, адже команда рідного краю грає у великий футбол, і манеж для їх азарту та маневру є дещо вузьким. Натомість збірна ветеранська команда уже освоїла футзал, позаяк виступає у відкритому чемпіонаті України серед героїв АТО. Однак матч, перш за все, мав благодійне спрямування, стверджують гравці. Матч має таку певну благодійну мету, та нам дуже приємно зустрітися з професійними футболістами, адже ми щоразу підтримуємо їх на кожному домашньому матчі, вболіваємо за них, переживаємо. Так само вони приходять на наші домашні матчі. Нам дуже приємно, тому що, власне, таким своїм прикладом вони показують, що вони такі самі доступні люди, як всі інші, в них немає якоїсь там зіркової хвороби чи ще щось. І я сподіваюся, що ті дітки, які сьогодні також завітають на цей матч, будуть мати унікальну можливість поспілкуватися зі своїми кумирами. Дружній матч з міні-футболу мав два тайми по 15 хвилин. Найбільш напружним виявився другий період гри. Глядачів порадував ще й забитими голами. Професійні футболісти відзначилися у воротах ветеранської команди аж 8 разів. Але поразка не засмутила колишніх атошників. Перш за все, це для хлопців, це такий маленький кусочок реабілітаційного такого періоду, якогось емоціонального такого сплеску. Все ж таки вийти на одне футбольне поле з командою майстрів, з командою, яка грає класно вище, яка професійно займається футболом. Це такий, скажімо так, кусочок релаксу і кусочок якогось такого футбольного кайфу. Фінальний свисток зафіксував впевнену перемогу МФК Прикарпаття з рахунком 8-1. Але попри це усі учасники різдвяної зустрічі отримали гарні емоції від цього футзального матчу. Христина Ткачук, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.